Утворили живий ланцюг від Надставної церкви до пристані Ставу. У Тернополі діти з інвалідністю встановили рекорд України. У селі Мишковичі загинуло майже 5 тисяч рибин. Це сталося біля місцевого спиртзаводу. Що кажуть правоохоронці та екологи? Предстоятель Православної церкви України Епіфаній провів богослужіння на честь храмового свята у Тернопільському соборі. Біля Надставної церкви Тернополя збираються учасники встановлення рекорду України «Безбар'єрний шлях». Ті, хто попередньо зареєструвався, отримують у волонтерів свої номерки. Інші ж реєструються. Вирішила долучитися до встановлення рекорду і школярка Юлія Павлик. Як на мене, у всіх рівні права і це чудовий захід. Далі діти разом з батьками беруться за руки і формують живий ланцюг набережної Ставу. Разом із 7-річним сином Богданом прийшов на захід Роман Бабій. Чоловік каже, в дитини інвалідність з народження. Я батько, який доглядає дитину. Як то кажуть, запросили нас, ти чого? Чому би і ні? Приєдналися. Серед учасників також 7-річний Артем Огнєв. Я долучився до конкурсу, бо всіх дітей рівні права. Представники Національного реєстру рекордів України рахують дітей. 41, 42, 43. Я думаю, під час зараз воєнного стану це реально важливо, тому що люди об'єднуються і розуміють, наскільки це потрібно зараз для нас всіх, один одному підтримка. Це круто. У мене спінальна атрофія м'язів, тобто я поступово перестала ходити. Мені зараз 17 років, до 10 років я ходила, зараз на даний момент перестала ходити. Але я займаюся реабілітацією і в мене є шанси, і я планую ще стати на ноги. З цим параметром 560 учасників рекорду досягнення, яке щойно встановлено в Тернополі, оголошується рекордом України і входить до Національного реєстру рекордів. Випадково долучились, йшли на катамаран, попали на рекорд. Ми вважаємо, що це є дуже потрібним підтримкою для таких дітей і взагалі всіх дітей з ним захисту. Ініціатори встановлення рекорду України «Безбар'єрний шлях» – громадська організація «Їжачок». Це об'єднання батьків, які мають дітей з інвалідністю під групи А, каже голова цієї організації Ольга Гумен. Її син також має інвалідність. У 13-річного Максима – епілепсія. Перш за все, мета – об'єднати наше суспільство, показати, що є трішечки інший світ. І, на жаль, з часом війни ця ситуація буде загострюватися і збільшуватися в кількості. Ми акцентуємо увагу на тому, що всі ми в соціумі різні, але всі ми рівні водночас. Маємо однакові права і маємо мати однакові можливості. Керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова каже, окрім Тернополя, рекорди України в цей день встановлюють ще в двох містах. Цей момент, коли діти беруться за ручки, це настільки зворушливий момент, і мені здається, що це символічний і дуже важливий, і дуже потрібний рекорд для всієї України. Показати, що в нас діти всі однакові, і відношення наше до всіх дітей однакове. І любимо ми всіх однаково, але треба створити такі умови, щоб вони також це відчували. Саме цей рекорд покликаний це зробити. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. У Почаївській лаврі невдовзі зазвучить молитва українською мовою. Митрополит Епіфаній, перебуваючи у Тернополі, відповів на запитання Суспільного про ситуацію з Почаївською лаврою. Предстоятель Православної церкви України каже, наразі реєструють відповідні документи. Почаївська лавра буде належати Українській Православній церкві, справжній, автокефальній і незалежній. Це питання часу. Ми поки що в стадії реєстрації відповідних юридичних документів, а далі поступово будемо претендувати на те, щоб бути присутніми в цій всеукраїнській святині. Секретар громадської ради при обласній військовій адміністрації Володимир Воронін 23 березня цього року повідомив, що майно лаври не обліковане. На запитання, чи немає побоювань, що реліквії можуть вивезти, Епіфаній відповів так. Комісія повинна визначити, бо ми не можемо говорити просто так голослівно, але якщо створена комісія, вона повинна працювати і взяти на облік те, що перебуває зараз і є надбанням, історичним надбанням українського народу і української церкви, щоб справді воно не було вивезено, не було вкрадено, але щоб збереглося для наступних поколінь.
Прийняття закону про заборону релігійних організацій, пов'язаних з РФ, пришвидшить перехід священників та вірян до Православної церкви України, каже митрополит Епіфаній. Цей процес незворотній. Він вже відбувається, з низів відбувається об'єднання на рівні громад. Але потрібно прийняти відповідний законопроект Верховною Радою, бо зараз є рішення різних рівнів рад – обласних, районних, про те, щоб зі зверненням до Верховної Ради, я переконаний, що незабаром буде прийняти відповідний законопроект. Проект Верховною Радою. Зараз ми бачимо, що під назвою Української Православної Церкви маскуються релігійні організації, які є інституційно безпосередньо пов'язані із Російською Федерацією. В нас триває війна, і це стосується безпеки української держави. Держава повинна дбати і про духовну безпеку. І тому буде прийнятий відповідний законопроект, після якого ті, які бажатимуть служити і надалі Богові і українському народу, вони залишаться. Хто не хоче, перейменується в Російську Православну Церкву для того, щоб не вводити в оману православних українців. Під назвою української. Це відео 27 травня поблизу Мишковицького спиртозаводу відзняв на телефон місцевий житель Віктор. На березі річки Серед загибла риба. Телефоном чоловік розповів. Прогулювався в районі Мишкович. Біля річки Серед побачив, що по воді протікає декілька мертвих рибин. Звернув увагу, що в прибережній смузі було прибито також там по 10-15, як де. Пішов подивитися вище, що відбувається. Побачив, що через труби, які проходять поперек річки Серед, тече якась рідина з виділеним великим пари. І на протилежному березі землі ще така сама труба була. Так само з неї витікала якась рідина з виділеним пари. Заміряв температуру, мав з собою лазерний. Температура там складала більше 50 градусів. І труби були гарячі дуже. На місце чоловік викликав представників поліції та Держекоінспекції, які зафіксували масову загибель риби. Що виявили, розповів старший державний інспектор з охорони навколишнього середовища Віталій Нежвицький. Там було встановлено, що з даного спиртозаводу у річку впадає два скиди, а також рядом розташований технічна та водойма, це прутохолоджувач, який, ну, ймовірно, призначений для охолоджування їхніх оборотних вод. Так ось, оглядом саме також було встановлено прорита такий канал, по якому вся вода з тої технічної водойми потрапила до річці. Риба була загинувша і в технічній водоймі, і в річці. Від чого загинула риба, наразі невідомо, каже Віталій Нежвицький. За його словами, це мають з'ясувати правоохоронні органи. Суму збитків, завданих довкіллю, також підрахують після завершення слідчих дій. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 6 жовтня 2021 року, вартість однієї рибини карася становить 1581 гривню, коропа – 3706 гривень та товстолоба – 1581 гривню. Ми побували на місці, де виявили загиблу рибу. Це технічна водойма, яку підприємство використовує для виробничих потреб. Рибалка Володимир розповів, підприємство тривалий час не працювало, тому місцеві запустили сюди рибу. Карась, карпи були, пару товстолобів було. Ну, карпа я лічно сам тут ловив. У Мишковичах були представники громадського об'єднання «Протидія корупції та моніторинг екології «Скеля». На рану, коли ми вже всі з'їхалися сюди, ми були здивовані, оскільки працівники заводу і не тільки. Ну, нам невідомо, що хто був, бралися поспіхом хоронити цю всю рибу. Вони забрали рибу, завезли на зелену зону лісу, викопали яму, почали закопувати. Коли ми запитали юриста підприємства, для чого ви це закопуєте, тобто ви не є уповноважені люди на утилізацію цього всього, це є велика проблема, там він пояснити не зміг. Щоб дізнатися, чому загинула риба та що збираються робити на підприємстві, аби не допустити подальшого забруднення річки Серед, ми звернулися до адміністрації підприємства. До приміщення нас не пустили. Охоронець, який назвався Сергієм, повідомив, що директора та юриста на місці немає. Упродовж дня ми кілька разів телефонували директору спиртозаводу Василю Чобанюку, аби отримати коментар. Чоловік не вийшов на зв'язок. Напередодні повідомив, що підприємство не має стосунку до загибелі риби. У поліції нам повідомили. Працівниками поліції були відібрані взірці води з річки Серед, а також з технічного водоймища Мишковицького спиртозаводу. Відповідно, також були відібрані взірці риби для проведення експертизи. Після проведення експертизи буде з'ясовано, власне, від чого померла ця риба. Відомості за цим фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 236 Кримінального кодексу України, це порушення екологічної безпеки. Про
Про результати експертизи повідомлять згодом, розповів Сергій Крета. За коментарем ми звернулися також до спеціалізованої екологічної прокуратури області, яка здійснює процесуальне керівництво слідчими діями. Ми очікуємо висновки фахівців з приводу наявності забруднення, причин загибелі риби, і після чого буде відповідно далі проводитися розслідування з врахуванням цих факторів. Є, звичайно, розумні терміни для того, щоб максимально швидко це все зробити, провести відповідні експертизи і дати вже тоді оцінку. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Під час повномасштабної російсько-української війни на Тернопільщину переселилися 26 тисяч дітей з південно-східних регіонів. Про це повідомив на брифінгу начальник служби у справах дітей області Ростислав Дрозд. За його словами, також переїхали 7 дитячих будинків сімейного типу та 6 прийомних сімей. Діти забезпечені всім необхідним. Сім'ям надавалась відповідна гуманітарна допомога. Це також і продукти харчування, це і генератори, також електронні пристрої, планшети і ноутбуки. Під час війни потерпіли діти. І відповідно до офіційної статистики 483 дитини загинуло. Понад 1000 дітей отримало поранення. Близько 400 дітей зникли безвісті, понад 19 тисяч дітей вивезені в Російську Федерацію без згоди опікунів-піклувальників, без згоди дітей. Ростислав Дрозд розповів, на Тернопільщині створили 88 прийомних сімей та 15 дитячих будинків сімейного типу. Загалом в Тернопільській області на сьогодні проживає 956 дітей-сиріт. Більшість з них влаштовані в сімейні форми виховання. Знову ж таки, внаслідок військової агресії частина з цих родин виїхала за кордон. Це 3 дитячі будинки сімейного типу, 4 прийомних сім'ї, 41 опікунська сім'я. Предстоятель Православної церкви України, митрополит Київський і всієї України Епіфаній взяв участь у богослужінні на честь храмового свята у Кафедральному соборі рівноапостольних царя Костянтина і матері цариці Єлени у Тернополі. Всі православні українці будуть єдині по місці Українській православній церкви. Всі ми разом і надалі будемо розбудовувати нашу церкву, розбудовувати нашу українську державу. Ми прагнемо, щоб в Україні запанував справедливий мир. Але справедливий мир буде утверджений тільки після нашої великої перемоги. На богослужіння прийшли віряни Православної церкви України. Я постійно слідкую за тим, я за службою Епіфанії кожну неділю я дивлюся тільки за перемогу нашу. Тільки перемога, більше нічого. Ходимо від народження до храму, адже дитинка повинна знати, що таке Бог, і не боятися. Ну і ми сьогодні, звичайно, дуже раді, що Блаженніший прибув, і що українська церква в нас зараз під час війни, це саме головне, щоб українською мовою було. Чищається душа і тіло, дуже приємно бути і бачити в очі, то кажуть. Дуже приємно. Господу, молимось! Господи, помилуй! Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.